2 квітня на базі Кирилівського лісництва Світловодського лісгоспу обласне управління Служби з надзвичайних ситуацій спільно з Кіровоградським обласним управлінням лісового та мисливського господарства провели нараду та спеціальні тактичні навчання. Рятувальники разом з лісівниками відпрацьовували спільні дії на випадок виникнення лісової пожежі. У нараді та навчанні взяли участь керівники рятувальних загонів та лісового господарства з усієї області. Серед них і керівництво Олександрійського рятувальної служби, начальник пожежно-рятувального загону номер 2 Роман Гордовий, його заступник Сергій Логвін та начальник міського відділу Дмитро Колісник. Під час наради керівники обласного управління служби з надзвичайних ситуацій та лісового і мисливського господарств області обговорювали, як взаємодіяти та реагувати у разі виникнення лісових пожеж та протидіяти їх виникненню. Після теорії перейшли до практики, гасили умовну пожежу, 170 квадратних метрів хвойної підстилки та сухої трави, яка нібито виникла з необережності невідомих осіб. Пожежу нібито помітили лісники і намагалися загасити самотужки, але власними силами ліквідувати пожежу їм не вдалося, і вона поширилася вглиб лісу. Тому за викликом прибули два відділення Світловодської пожежно-рятувальної частини номер 17 на автоцистернах. Пожежники провели розвідку, створили штаб пожежогасіння з рятувальників та лісничих, а також дві оперативні дільниці. Перша дільниця гасила пожежу, а друга забезпечувала безперебійну подачу води. У такий спосіб рятувальники та працівники лісгоспу повністю ліквідували пожежу. Напрацювання наради і тактичних навчань олександрійські рятувальники використовуватимуть для попередження, а за необхідності і ліквідації лісових пожеж у місті та районі.